Аншлаг у Кропивницькому. На допрем'єрний показ історичної стрічки «Червоний» розкупили всі квитки. У фільмі йдеться про героя УПА, який вимушений виживати у сталінських таборах. Презентувати стрічку до обласного центру приїхав автор однойменного роману та один із акторів. Сергій Михалін, докладніше. Перед прем'єрою фільму у фойє кінотеатру збираються глядачі. Вони спілкуються із автором книги та беруть автографи. Давно читаю Андрія Кокотюху, змагався регулярно читати, але оскільки він найплодовитіший письменник, то певно, що все не встигаю читати. Але згадуючи «Червоного», начебто вона на історичних подіях написана, хоча всі кажуть, ну і Андрій Кокотюха про це говорив, що це не суто історична книжка, це не по ній не треба вивчати історію, а тільки приклад такої мужності людини, українця. Кропивницький – 10-те за рахунком місто у промотурі. Події у стрічці відбуваються у 1947 році. Фільм розповідає історію воїна УПА Данила Червоного, який потрапив до радянського концтабору. Він знаходить у собі сили протистояти репресіям начальника табору і піднімає перше повстання. У них друга Україна. Какая? Другая. Не наша. Не советская. Прототип головного героя нині проживає на Кіровоградщині, кажуть журналісти. Це Володимир Караташ із селища Побузьке. Він був воїном УПА. У таборах він свого часу брав участь в кінгірському відомому кінгірському повстанні. Написав уже зараз, в ці роки, в 90-ті роки, написав про це документальний роман «На барикадах Кінгіру», переживши всі страхіття оці таборів, повстання, придушення повстання, смертного вироку в таборах. Пережив це все, зумів вийти на волю, отримати вищу освіту, працювати вчителем англійської мови все життя і все життя захищати українську мову, Україну. Ігор Колтовський зіграв у фільмі кримінального авторитета. Раніше в історичних фільмах не знімався. Каже, найскладніше було осмислити глибину подій. Історія в часі – це завжди глибина і осмислення. Читав багато на ці теми, на теми ГУЛАГу, да? Вивчав цю атмосферу, вивчав звичаї воровські, тобто злодійські. Тобто, ну, це час. І потім вже на знімальному майдані ти все акумулюєш. Зйомки стрічки проходили поблизу Кривого Рогу. Нині на території облаштованого для зйомок табору проводять екскурсії. Кіно формує світогляд держави, кіно формує ідеологію, а жанрове кіно ще й формує суспільство. Тому якби ми почали показувати 20 років тому, що українці вміють боротися і перемагати, то за цей час люди були б так би сформовані. Кіно – це наша як оборона, так і наступальна зброя. Для всіх акторів, крім виконавця головної ролі Миколи Берези, робота у великому кіно виявилася дебютною. Прем'єра фільму у кінотеатрах України відбудеться 24 серпня. Зйомки другої частини «Червоного» почнуть вже восени. Сергій Михалін, Сергій Баранюк. День за днем.